Електроопора у поперек дороги, величезний затор у середмісті та розтрощений автобус. Черкаська маршрутка за номером 30 сьогодні збила ліхтарний стовп. Водій автобуса не впорався з керуванням і звалив бетонну опору, яка й перегородила рух транспорту. За словами очевидців, водію автобуса за кермом стало погано. У поліції заявляють, до лікарні госпіталізували лише двох черкащан з автобуса. На водія складено адміністративний протокол за статтею 124 «Порушення правил дорожнього руху», що причинили пошкодження доріг і дорожніх споруд. Це вже вирішить суд, там передбачено штрафи у позбавлення права керування транспортного засобу.